Казка про ослика. Жив собі, був собі ослик осел. Мав, що для ослика треба усе – голову, вуха, і ноги, і хвостик. Як бачимо, звичайнісінький ослик. Мав отой ослик рідні небагато. Як то годиться? Мама і тато, 12 братів і сестричок з усім. На радість ослячу, на завидки всім, 5 пар найрідніших дідів і бабусь, тіток і дядьків називати не берусь, хіба найсуворішу тітку Горпину. Словом, мав ослик звичайну родину. Щоранку цей ослик з'їдав на сніданок 7 порцій спагеті, 5 літрів сметани, борщу так з відерця, товчеників з перцем, цукерок лежменьку, хоча й не маленьку, і соку морквяного дзбанок. Як видно з усього, звичайний сніданок. Потім наш ослик збирався до школи. Зайвого в сумку не клав він ніколи. Хіба що машинку, бінокля, меча, свисток, пістолет, що в десятку влуча, для класних забав надувного м'яча. Маленьке біленьке пухнасте зайча, а зошит не влазив, ну як не крути. Як бачите, зайвого тут не знайти. У школі наш ослик старався як міг. Битись і друзів збивати з ніг, гратися в лови, в сліпого кота, у космонавтів то гра непроста. В піжмурки, в смикни чужого хвоста, що за забава, сама сміхота. Лиш біля дошки не видав ні звуку. Словом, звичайна осляча наука. Та якось між буйних ослячих забав наш звичайнісінький ослик пропав. Знайти його дуже і дуже непросто. Приблизно одного з тобою він зросту. Мав голову, вуха, і ноги, і хвостик. Поглянь, а в тобі не ховається ослик?